Я неодноразово з цієї трибуни, починаючи з 2016 року, звертався про те, аби ми визначились з Днем вшанування пам'яті загиблих захисників України. Спочатку це була ініціатива Верховної Ради в якості постанови, потім було визначено, що це має зробити своїм указом, такий день визначити президент України Петро Порошенко. Насправді був проведений великий обсяг роботи, після кількох нарад з президентом було проведено розширений круглий стіл, на якому були присутні родини загиблих наших побратимів, духовенство нашої країни, включаючи Філарета, герої України, народні герої України, представники Генерального штабу, Міністерства оборони, тобто всі верстви населення, які б могли представляти, репрезентувати думку населення. І одностайно було проголосовано, що такий день має бути встановлений в Україні. Ми маємо вчитись поважати тих, хто своїм життям дозволяє нам мріяти і будувати майбутнє. І навіть після того, як наша депутатська фракція Народного фронту звернулась до президента з тим, щоб він не затягував з підписанням указу, ми отримали натомість відповідь з адміністрації президента, хочу зачитати дослівно, що пропонують нам повернутися до розгляду порушеного питання після закінчення бойових дій на сході країни, відновлення її суверенітету та територіальної цілісності. Я вважаю це рішення неприпустимим, необдуманим і таким, що суперечить здоровому глузду. Тому що Ізраїль з перших днів свого існування виборює в жорстокому протистоянні з країнами, якими межує, своє майбутнє. І при тому вони мають щороку день, коли вони вшановують всіх тих громадян Ізраїля, які загинули, захищаючи суверенітет Ізраїлю. Сполучені Штати так само мають день, коли вони вшановують загиблих ветеранів. Лише в Україні ми чогось розмірковуємо, чи потрібно це робити, чи не потрібно, завдаючи додаткового болю родинам загиблих наших бойових побратимів. І, власне, нашим військовослужбовцям, всім тим, хто захищає нашу країну, щоденно виходячи на виконання бойових завдань за призначенням. І тому я, як командир, який втратив своїх підлеглих в боротьбі з російським окупантом, маю моральний обов'язок зробити все від мене можливе, щоб цей день був встановлений. Президент Порошенко, як Верховний Головнокомандувач, так само має моральний обов'язок встановити цей день, не прив'язуючи її до дати, яка не визначена в майбутньому. Ми маємо прийняти цей день і навчитись цивілізовано шанувати на рівні держави кожне українське життя, яке було втрачено задля захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Ми маємо бути цивілізованими, ми маємо бути людяними. Глибоку шану кожному українцю, кожній доньці і синові України, які загинули в боротьбі за майбутнє нашої країни. Цей день має встановлений бути вчора. Це наш моральний обов'язок.